Лікарі-неонатологи, акушери-гінекологи і батьки запускають у небо білі кульки як символ немовлят, що поспішили з'явитися на світ. Дворічний Юра разом з батьками прийшов відвідати відділення, де провів перші тижні свого життя. Хлопчик народився з вагою 900 грамів. За словами мами, він нічим не відрізняється від своїх однолітків. Це ж був шок і стрес великий. Це таке щастя, що це стоїть того, пережити всі ті хвилини, переживання і дожити до того щастя, що на даний момент є. Після народження таких дітей розміщують у спеціальні бокси, що імітують лоно матері. Цей хлопчик народився з масою тіла 1000 грамів на 28-му тижні вагітності. Зараз його виходжують в ось такому – інкубаторі, який зберігає відповідну температуру, вологість та шумоізоляцію. Окрім неонатологів, виходити малюків допомагають корекційні педагоги та психологи. Підтримки потребують і мами, каже доктор медичних наук Олена Ковальова. Більшість жінок після народження такої дитини, вони відчувають стрес і вони відчувають провину, тому що вона очікувала і родина очікувала народження доношеної там 3-кілограмової гарної дитини. Деяких жінок треба вчити полюбити цього малюка для того, щоб в неї було в достатній кількості молоко для вигодовування своєї дитини. Захару 2 тижні, він народився передчасно і важив 1,5 кілограми. Тіло до тільця. Любов майже весь час тримає сина на грудях. Ну, він відчував завжди, що я поряд. Біля мене він спокійний. Коли лежу, то він починає плакати. У малюків, яких носили мами на собі, стабілізується дихання і серцебиття. Мозок краще дозріває, а організм засвоює їжу. Згодом у таких дітей менше проблем зі здоров'ям, розповідає лікар-неонатолог Ніна Шуміліна. Мама не круглые сутки проводит таким образом. Как правило, они выкладывают на себя деток перед кормлением, общаются с ними. Затем само кормление происходит в таком положении. И желательно еще минут 30-60 в таком же положении ставить ребеночка, чтобы пища дальше прошла по желудочно-кишечному тракту. За словами Любові, щодня її Захар набирає необхідні грами. Мама читає йому казки, співає пісень і вмикає музику. Нагадаємо, з початку 2017-го в області передчасно народилося близько 300 дітей. Ольга Бацула, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.